Відео про Харків мало вийти 24 лютого о 9 ранку, але о 3:40 ночі відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Вже понад 3 місяці Харків мужньо тримається і дає відсіч русні. Неможливо не захоплюватися мужністю цього міста, харків'ян та його захисникам. Ми хочемо показати вам, як виглядав Харків до війни, щоб всі зрозуміли, за що ми боремося. Осінь 2021 року. Команда Блог 360 їде в свою нову поїздку. Маршрут – Львів-Харків. Час в дорозі – 14 годин. Як каже наш оператор Єрема, з блогом. Ми з командою приїхали в Харків, і ця поїздка особлива тим, що ми вперше приїхали поїздом, і друге, це є найдальша поїздка в межах України. Оскільки в цій поїздці ми без автомобіля, ми вирішили поселитися в центрі міста і знайшли такий невеличкий, милий готель, називається Wine and Rose Boutique Hotel. Ви можете його знайти за такою рожевою сакурою. Мар'ян з Вікою поселилися сюди. Ми з Єремою. Такий доволі просторий, такий як міні-квартирка. Простора кімната, двоспальне ліжко, диван, який розкладається, стіл великий. Тут маленька кухонька, можна собі зробити чай, тут все входить, і кава, і чай. Це на номеру. Душ, туалет. Чисто і в центрі міста. Я з величезним нетерпінням хотів їхати в Харків, тому що я чув, що це дуже круте місто. Всі казали, Харків крутий, Харків крутий. Мені, мабуть, треба пояснити, чому Харків такий крутий. Забігаючи наперед, я вам розкажу, що я зрозумів, будучи тут лише 3 дні. Харків смачний. Харків архітектурний, Харків сучасний, Харків сміливий, Харків український. Як завжди, починаємо нашу подорож зі сніданку. В Харкові нам порадили піти поснідати в популярний серед місцевих заклад Горькафе 1654. Саме цей рік вважається роком заснування міста. До речі, він працює з 8 ранку і розташований в самому центрі Харкова. Офігенний заклад, всім рекомендую. Єдине, що, напевно, треба заздалегідь замовляти столик. І через те, що ми були перший раз в Харкові, вони про це дізналися, вони нам ще дали ніштячки. Солодкі. І дали сирники, але Віка їх вже з'їла. With my wife and my baby, what I'm writing is waiting. Call me Esso or Bebenberg, they knighting me lately. Stand where the light is, feeling lighter than lighter, and maybe I'm getting grown. Nothing wrong with Bible. А це оперний театр. З першого погляду будівля не виглядає як театр. Принаймні так, як я його звик бачити у Львові, Києві чи Одесі. Харківський театр виконаний в стилі постмодерну. Це один з символів Харкова, навколо якого завжди вирує життя. Поряд з театром розташований сад Шевченка. Тут є багато фонтанів, пам'ятників, ботанічний сад, зоопарк та навіть обсерваторія, яка працює з 1808 року. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Коли в нас кінчиться батарея. Вона гуляла в саду, гуляла, і ми в саду гуляємо. В саду імені Шевченка. Прекрасний просто простір в місті Харків. Я в захваті від
фонтанів. Якщо ви бачили фонтан Каскад, який вже не фонтан, а просто сходи, але досить стильно виглядає. Гарненько покладена плитка, доріжки, все вищий гатунок. Кого любила, причарувала. Сад Шевченка – найстаріший серед скверів і парків міста. Його закладено в 1805 році. Тут просто бомба. Я в шоці від того, як вони зараз відреставрували фонтани, парки, доріжки. Ми приїжджаємо в кожне місто. От в Києві були так само круті парки. Ми думали, що це круті парки. І зараз приїхали сюди. Мені дуже подобається. Воно ще в кілька разів крутіше. Площа Свободи. Тут розташовані усі найважливіші адміністративні установи міста. Вона найбільша в Україні. А в 2008 році тут виступала група Queen. І кажуть, що на концерті було понад 300 тисяч людей. На площу виходить будинок державної промисловості. Або просто Держпром. Це був перший радянський хмарочос у стилі конструктивізму, зведений у 1920-х роках. За традицією команди Блог 360 ми завжди піднімаємося на найвищі точки міст. І в Харкові це оглядовий майданчик на 12-му поверсі Держпрому. Щоб потрапити сюди, вам потрібно пройти онлайн-реєстрацію, але робіть це завчасно, тому що бажаючих дуже багато. Палець догори. Парк Горького – це найкращий парк, який мені доводилось бачити в Україні. Топ-місце в Харкові, і сюди хочеться спеціально приїхати навіть зі Львова. План после глобальной реконструкции нашего парка. На средства горожан при царя Николая II изначально и предназначался для прогулок на лошадях, катания в экипаже. Каштаны, что вдоль посажены, они были посажены в послевоенное время, когда была реконструкция парка. Все это обновили. В 2010 році почалася масштабна реконструкція парку, щоб дати йому друге дихання. Парк Горького реально дуже великий, і щоб зекономити час, ви можете взяти собі на прокат електрокар і подивитися його швидше. Ми в парку Горького зараз їдемо на електромобілі по алеї, де раніше було спеціально для прогулки на конях. А зараз ми собі зі швидкістю від 2 до 5 кілометрів їдемо і розглядаємо парк Горького. Цікавий факт, що від старого парку залишився лише один об'єкт – статуя Пантері, яку точно пам'ятає старше покоління харків'ян. Цікаве спостереження. Парк Горького відрізняється від саду Шевченка. Тут він такий, який, здається, більш сімейного типу. Тут є дуже багато дитячих майданчиків, спортивних зон, і дім малюка, де можна прийти погодувати дитину і переодіти і так далі. І якщо тут він більш спокійний, то там сад Шевченка, такий він більш в сучасній манері оформлений. Але, якщо чесно, і цей – це просто вау. За свою понадстолітню історію парк Горького став для харків'ян дуже значущим. Це був їхній парк дитинства та юності, місце пов'язане з приємними спогадами та важливими подіями. Це просто рай для дітей.
Тут є різні казкові інсталяції, герої улюблених мультфільмів, тематичні містечка і, найголовніше, сучасний парк атракціонів. Що у нас є 4 квиточки на американський. Отже, ми їдемо на американських гірках. Наш оператор Єрема не стресує. Ти як відьма сміялася чи хто? Так. А це найвище в Україні колесо огляду. Його висота 55 метрів. У кожній кабінці можуть розміститися до 6 пасажирів, тому це найпопулярніший сімейний атракціон. А якщо у вас немає дрона і ви хочете подивитися на місто з висоти пташиного польоту, просто підніміться на колесо огляду. Звідси відкривається приблизно такий самий вид, як коли ми знімаємо дроном. І хіба якщо ви не дуже боїтесь висоти, бо ви зараз наверху так нормально нас розхитує кабінку, але зато воно того вартує, бо вигляд супер. Ми з парку Горького їдемо на канатній дорозі, де вони закупили недавно нові кабінки. Ми їздили в схожих кабінках в Одесі, але вони там були трошки в іншому стані, коли все тряслося і невідомо було, чи ми доїдемо. Дуже красиві краєвиди відкриваються з самого початку. Відчуття, ніби зараз впадемо і вмремо. Наша команда почула звуки, які віддає канатна дорога, і вони вирішили, що наш це треба. Тут воно все оновлене. І мало того, що канатна дорога це не є як туристичний якийсь атракціон, це колись слугувало як громадський транспорт. І люди могли добратися з одної точки міста в іншу. От в мене склалась думка про Харків, що це місто реально для місцевих мешканців, для людей. Тут є все необхідне для того, щоб гарно провести час. Канатною дорогою ми добралися до парку Саржен Яр. Все для дітей. Діти, квіти. Ця територія була заселена задовго до заснування Харкова. Археологи кажуть, що колись тут жили скіфи. Зараз скіфів я тут не побачив, зате тут можна гарно провести час, послухати вуличних музикантів, прогулятися та навіть половити рибу. Поймана риба возврату не подлежит. Хто такий Ландау? Це Нобелівський лауреат з фізики. Науковий шлях геніального вченого тісно пов'язаний з історією харківської фізики.
Саме тут навчання перетворюється на задоволення. У Ландау-центр фізичні закони можна побачити наглядно і зрозуміти, яким чином відбувається саме так. Ви зможете відповісти своїй дитині на багато питань «чому?». А ми перебуваємо в Ландау-центр, метою якого є стимулювати втрачений інтерес молоді до науки. Знаєш, що я тобі скажу? У мене після цього центру виник втрачений інтерес до фізики, яку я не любив дуже сильно в школі. Реально круто, дуже круто. Харків – це наша найдальша поїздка і Привіт, Москвино. ми ще ніколи так далеко не їздили, як в Харків. Я пам'ятаю, от у нас були поїздки, звісно, в Одесу, у нас були поїздки за кордон, але в межах України я не пам'ятаю, щоб у нас було щось далі, ніж Харків. Получається, ми навіть вирішили не брати автомобіль, тому що нема сенсу, це дуже далеко. Вирішили взяти поїзд. Вперше за всю нашу історію ми їхали поїздом. І можу сказати, виспався я шикарно, було дуже комфортно. Ми собі випили на вечір чаю і лягли спати, були готові до зйомок. Тримай свій чай, Віка. Ось. Що ви питали? Ми знайшли в інтернеті заклад з високим рейтингом і гарними відгуками. Сніг на голову. Сміливо рекомендуємо вам сюди завітати. Дуже вічливе ставлення до клієнтів, крутий інтер'єр і найголовніше – дуже смачно. Позиція в меню від нашої команди – це улюблений сніданок. Заклад працює з 8 ранку. Для мандрівників це ідеальний варіант. Це перший в Україні зоопарк. Один з 20 найстаріших у світі. А віднедавна, завдяки масштабній реконструкції, перший в країні зоопарк європейського класу і один з кращих в Європі. Ми прийшли в Харківський зоопарк і перше враження просто вау, якщо чесно. Тварини знаходяться в безпосередній близькості до тебе за чистими вітринами, і ти можеш повністю розгледіти, що вони роблять, і їхню поведінку, і умови для них, якщо чесно, створені просто шикарні. Вау! Клас! Дивись який. Реально, типу, чисто в клітці, і все якось так створено для якогось комфорту тварини. Тварини доглянуті. А, внизу ще ж. Внизу ловиться, давай посварилися по різних кутках. Ну, якщо ви вже прийшли в зоопарк подивитися на тварин, не потрібно стукати по шклу. Поважайте приватність. От дивіться, підійшла, як грайлива кицька, лягла. Можна їй подивитися в очі, не гарчить. Так? Манюнька. Зараз Харківський зоопарк є повноправним членом Євразійської та асоційованим членом Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Співробітництво з цими організаціями передбачає участь в міжнародних програмах щодо збереження рідкісних та зникаючих видів тварин.
Взагалі я не прихильник зоопарків, але тут це як 5-зірковий лакшері спа для тварин. Як сказав наш оператор, я б тут жив. Ого, реально, це було б більше фану. Я просто знімаю шляпу. Знімаю шляпу. Читай, покажи лічка. Щоб познайомитись з історією Слобожанщини, потрібно йти в Харківський історичний музей. Щорічно музей приймає більше 200 тисяч відвідувачів. Для любителів історії маю для вас класну пораду. У Харкові є чудове місце – Харківський історичний музей, де є 4 поверхи, і на кожному з них є різні експонати, різні експозиції різних періодів України, і в тому числі такі куточки видатних людей, які мають відношення до Харківщини. На сьогодні це один з брендів Харківської області – це Салтівська археологічна культура. Вперше відкрита у 1900 році місцевим вчителем Василем Бабенко. Унікальна фондова колекція нараховує більше 330 тисяч предметів. Місія музею – збереження, поповнення та популяризація культурного надбання українського народу. Формувати позитивний імідж Харківщини та України в цілому на світовій арені. На основній експозиції та тематичних виставках можна отримати вичерпну інформацію про історію краю від часів палеоліту до сьогодення. Ще одна сторінка нашої історії – історії незалежної України. Зала присвячена українсько-російській війні на Донбасі. Артефакти передавали родичі загиблих героїв та волонтери. Війна триває. І щодня гинуть українці за нашу незалежність. І колекція фонду, на жаль, буде поповнюватись все новими артефактами. Але ми вистоїмо. Ми творимо нову історію. Історію вільної та незалежної України. Благовіщенський кафедральний собор у Харкові – православна святиня і унікальна пам'ятка архітектури. Це один із найкрасивіших і монументальних храмів Харківщини. Він вражає своїми розмірами та оригінальним зовнішнім виглядом, який добре запам'ятовується. А це Лопанська стрілка. Історичний район Харкова – місце впадіння річки Харків у Лопань. Існує версія, що перше поселення на території Харкова розташовувалося саме тут. Зараз це одне з улюблених місць городян. Особлива атмосфера тут панує ввечері,
коли запалюються ліхтарі. Ви знаєте, що в Харкові є кондитерський магазин, який вже набув статусу культового. Його відкрили ще в 1900 році. І вже понад 100 років це солодка візитна карточка міста. Дуже люблю солодкі, тому для любителів, так само як і я, солодкого, рекомендую магазин «Ведмедик». Трюфель. Трюфель дуже класний. Як тобі, Володя? Тільки що ще з'їла еклер, він дуже солодкий. Це дуже прикольно. Я такий Ви ж ти сіла, їла біля нас і навіть не запропонувала посити. Я думаю, що ні, бо я тут дуже добре. Повіка. Скажи, який там горд. Наш тузик. Ближче до камери. Насправді сучасне мистецтво досить часто буває провокативним, показуючим, скажімо так, не з найкращого боку певні риси і людини або суспільства. Це потрібно бути до цього готовим. Коли ти йдеш в центр сучасного мистецтва, якщо ти налаштований на релакс і сприйняття там якихось гарних пейзажів, то потрібно просто піти на якусь виставку в художній музей. Я думаю, що там це все можна знайти. І це добре, що існують і центри сучасного мистецтва, і музеї з класичним мистецтвом. Це так. Я вважаю, що головна місія сучасного мистецтва – це створювати привід для дискусії і для роздумів. Ми не зраджуємо нашим традиціям, і сьогодні ми прийшли повечеряти в ресторан «Йорт» за рекомендацією наших глядачів. Інтер'єр закладу дизайнери виконали в стилі еко-лофт. Білі цегляні стіни, меблі та оздоблення з натурального дерева, великі панорамні вікна і велика кількість живої зелені. Родзинкою ресторану вважається меню, яке складається з сучасних європейських і датських страв. Том-ям. Я останній раз їв том-ям, коли ще був в Таїланді. Дуже гострий суп. І вперше за дуже довгий період часу будемо його пробувати в ресторані «Йорт» в Харкові. Приступай. Ми були в багатьох закладах України, але ресторан «Йорт» – це офіційно number one. Маніфік. Тут прекрасно все. А тому обов'язково завітайте та відчуйте атмосферу і смак цього закладу. Через те, що ми живемо близько до саду Шевченка, ми вже тут проходимо десь 17-й раз, і
Я вам так скажу, він вечором, напевно, ще гарніше, ніж днем. Так що, якщо ви будете в Харкові, приходьте сюди і днем, і ввечері, тому що вони тут зробили якусь просто феєричну роботу. Тут все освітлюється, кожен фонтан підсвічується різними кольорами. Йдемо до співочих фонтанів. Як сказав нам харківський таксист, «Как родной город может быть не шикарен?» Отакий він Харків. Прекрасний і вдень, і вночі, і в будь-яку пору року. Ми зустріли прекрасних людей, які люблять своє місто. Тепер полюбили його і ми.